Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку стабільна, складна, але контроль та ініціативу тримають сили оборони. Підрозділи сил оборони продовжують активні бойові дії по звільненню територій та стабілізаційні заходи у вже звільнених населених пунктах. Ворог намагається тримати оборону та здійснює вогневе ураження по позиціях підрозділів сил оборони з метою стримування наших наступальних дій. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та по мешканнях цивільного населення. Тривають спроби відновити активний рух через річку Дніпро. Окупанти продовжують повітряну розвідку, збираючи дані про положення підрозділів сил оборони, місця знаходження важливих стратегічних об'єктів та для коригування вогневого ураження. Протягом ночі ворог обстрілював наші позиції, прилеглі до лінії фронту громади, віддалені тилові регіони з застосуванням реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів. Перед опівночі ворог атакував Миколаївщину ударами безпілотниками типу «Шахет-136». 5 баражуючих боєприпасів збито силами протиповітряної оборони. Серед ночі по Миколаївському району ворог завдав ракетного удару зенітно-ракетними системами С-300. Через пошкодження об'єкту критичної інфраструктури обласний центр лишився без світла, але на ранах все відновили. Від влучання сталося руйнування двоповерхового житлового будинку. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої людини. Аварійно-рятувальні роботи завершено. В центральному районі обласного центру пошкоджено багатоповерхові житлові будинки, сквер та торгові павільйони. З важкої артилерії 152-го калібру та реактивних систем залпового вогню «Град» ворог гатив по території Мирівської громади Нікопольщини. Внаслідок обстрілів пошкоджень зазнали агропідприємства, лінії електропередач та вежа мобільного зв'язку. Людських втрат та постраждалих немає. Парою гелікоптерів Мі-8 ворог опівночі наніс авіаційний удар по позиціях наших підрозділів в Бориславському районі Херсонщини. Втрат немає. Нашим ракетно-зенітним підрозділам повітряних сил сьогодні вранці в Бориславському районі Херсонщини збито ворожий штурмовик Су-25. Артилеристи та ракетники сил оборони протягом ночі завдали ударів по складах боєприпасів, позиціях ворога, районах зосередження живої сили та техніки. Всього виконали близько сотні вогневих завдань та зменшили вороже військо на 20 рашистів, а також відмінусували реактивну систему залпового вогню «Град», броньовану машину, буксировану гаубицю 122-го калібру та знищили 3 склади з боєприпасами. Решта втрат ворога дорозвідується. Чисельність корабельного угруповання ворога у Чорному морі становить 8 кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму. Серед них 2 великих десантних кораблі та 2 носія крилатих ракет, споряджені 1,5 десятками калібрів, в готовності до застосування. Ворог продовжує масовані атаки дронами та ракетами повітряного і морського базування по всій території України. Тому небезпека ударів залишається стабільно високою. Враховуючи всі загрози і ризики, що несе із собою нагнітання обстановки в регіоні, не наражайте себе на небезпеку. Будьте свідомими і мудрими. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтесь алгоритму і правил дій. Не довіряйте фейкам і сумнівним джерелам інформації. Довіряйте силам оборони. Та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої безпеки та захисту. В'єднанні – наша сила. Разом до перемоги!